Черевики Salomon Quest Winter GTX Spongy Core. Зручна посадка, відмінна теплоізоляція. Водозахисний верх за технологією SensiFit забезпечує безпечне прилягання. Водонепроникна мембрана Gore-Tex гарантує всепогодний захист. Технологія Insulated Comfort – поліпшену теплоізоляцію. Ворсиста підкладка зі штучного хутра покращує теплоізоляцію. Лита підошва з EVA забезпечує легкість, оптимальну амортизацію і стабільність. Внутрішня устілка за технологією OrthoLite забезпечує чудову амортизацію. Синтетична захисна накладка на носку для захисту пальців ніг. Протектор Winter Contact Grip розроблений для кращого щеплення з вологими і крижаними поверхнями.